Хмельничанин Максим Хитрик із родини військових. Навчався у Національній академії Держприкордонслужби України. Служив у 8-му полку спеціального призначення. Коли вже почалася війна, я проходив службу у 8-му полку спецназу. Так сталося, що після 14-й рік, 15-й рік і в 16-му році виявлена така хвороба у мене була. Онкозахворювання у чоловіка діагностували випадково. Лікування розпочав відразу. Через захворювання довелося покинути військову службу. Курс реабілітації і хвороба відступила. Та у грудні повернулась. Після того ми заспокоїлися і я проходив курс реабілітації. Буквально 2 неділі, 13-го числа я їздив на повторну діагностику в ПЕТ-КТ, в Феофанії міста Києва ПЕТ-КТ, і негативна динаміка, виявили надключичну на шиї і плюс опухоль, метаболічно активна опухоль знову в середостині, в області серця. Наразі родина Максима чекає на підтвердження від однієї із закордонних клінік. Допомагають волонтери. Зараз ми плануємо відправити Макса на лікування за кордон, тому що там краще і треба спасати Макса. Він насправді дуже нехороша сім'я, така добра. Поки що ми вирішуємо з країною, поки що немає остаточної суми. Як тільки вона буде інформація поновлена. Але знову ж таки, це мова йде не про гривні, а про долари або євро. У Максима є донька. Крім того, він разом із дружиною опікується 3 племінниками. Дітьми його старшого брата, котрий загинув в зоні АТО. На лікування Максима потрібні кошти. Йдеться про десятки тисяч доларів. Тож усі охочі допомогти можуть перерахувати кошти на будь-яку з банківських карток за реквізитами на екрані.